Традиційні шаровари, футболка і широкий пояс – усі вихованці у формі козацького стилю, готові до тренування. Та спочатку завжди молитва. Струнку. Слава Україні! Далі в коло для підняття бойового духу – козацька пісня. Як колись козаки перед походом проводили обряд, так і зараз – у шану традицій поколінь. Десятихвилинна розминка і до відпрацювання елементів бойового гопака. Тренуються в Ужгородській 7-й школі двічі на тиждень. Піднімаємо ліве коліно. І одночасно вистрибуємо. Тобто задню ногу піднімаємо і вистрибуємо. Передньою ногою наносимо прямий штовхаючи коліно. Стрибок, удар. Наймолодшому в секції козаку Юрчику 6 років. Почав тренуватися з 5. Я справжній козак. Якщо на нас хтось нападає, захищатися, не робити все то. Мені все важко, але я стараюся. Приходять займатися і дівчата, проте недовго затримуються. Здебільшого бойовий гопак – це про хлопців. Олівер займається вже 5 років. Давно ходив на тхе-кво-до і мені не дуже подобалось. І коротше, я якось дізнався, що в нас у школі проводиться такий вид спорту. Я прийшов, позаймався, мені сподобалося, я так далі почав ходити. Майже 5 років займаюся. 2 рази на тиждень на тренування. Це для мене обов'язок. Це для мене як захоплення, хобі. Зусиль багато треба на техніку та на розтяжку там треба, бо якщо в тебе розтяжки не буде, то ти не зможеш прям високо бити ногами. Легко – це самі перші удари, це тузен, джиган, вохрик, туган. Саме легке. Є у секції свої герої. У свої 15 Олександр – чемпіон України з бойового гопака у своєму віці. Займаюся бойовим гопаком вже 6-й рік пішов. Чому саме бойовий гопак? Взагалі є дуже багато причин. Деякі з них – це дуже велика дружня команда. Тут дуже круто, дуже багато чого я достиг в бойовому гопаку. Я діючий чемпіон України, багато разів їхав на обласні змагання, на чемпіон України їхав, дуже себе показав, дуже класно. Поки що рівень майстерності – це рівень майстерності «Сокіл». Йшли дуже важко разом зі всією командою. Дуже важко дається взагалі моральне відчуття, особливо на змаганнях, коли тебе викликають і ти маєш дуже сильно бути підготовленим. А потім, коли після змагань, коли тебе вже побили, ти когось побив, тоді вже якось адреналін більш відступає більше. Щоб стати справжнім козаком, треба займатися гопаком, треба дуже багато їсти каші і мати велику сильну команду. І ходити в зал теж. Раніше у секціях у різних куточках краю займалися понад сотня дітей. Проте війна внесла свої корективи і залишилася лише єдина в Ужгороді. Тут наразі 20 козаків. Тренує їх львів'янин Володимир Васюнець. Спочатку сам навчався у клубі «Шаблезуб», а потім привіз школу на Закарпаття. Бойовий гопак – це не просто національний вид спорту українців. Виховуємо наше підростаюче покоління. Ми стараємося, щоб наша нація розвивалась. Ми закладаємо в дітей здорові принципи, щоб діти вели здоровий спосіб життя, щоб в них була дружня команда, щоб вони, особливо це вже старших хлопців стосується дівчат, щоб вони не курили, не пили, не звертали на такий нехороший шлях, щоб вони вчились так само, бо всі козаки мають бути розумними, ми маємо виховувати розумне покоління, яке буде розвивати цю країну. Бо я думаю, як сьогодні це як ніколи актуально в наш час. Техніка бойового гопака різноманітна, має 7 рівнів майстерності. Жовтяк, сокіл, яструб, джура, характерник і волк. Звідки вийшов гопак? Це козацький танець, яким вони розминались перед тренуванням. Тому от така і назва – бойовий гопак. Тому що цей танець переходить плавно в бойове мистецтво. Тому тут дуже багато різноманітних елементів, дуже велика база ударів, є дуже багато ударів руками, багато ударів ногами. Тільки на першому рівні майстерності хлопці вже вивчають 7 ударів руками і безліч ударів ногами. Крім того, там ще є різні перепони,
збивки і так далі. Від тренера своїм вихованцям кілька настанов, аби стати справжнім козаком. Перш за все, це залишатись людиною. Не кожен створений бути крутим спортсменом, не кожен створений бути чемпіоном, чи там комусь здається добре математика, комусь здається добре малювання. Кожен має розвивати себе в своєму напрямку. Тому індивідуальний підхід до кожного. Кожен має розвивати свої кращі сторони. І якщо так кожен буде працювати в своєму напрямку, ми оцією великою командою, ми дуже багато чого зможемо здобути, коли кожен буде себе розвивати свої якнайкращі якості. Попри популярність східних єдиноборств, варто розвивати і свій автентичний бойовий гопак як мистецтво українських козаків.